До дня народження геніальної доньки українського народу, поетеси і письменниці Лесі Українки у Ставищенській районній бібліотеці для дітей провели літературну годину в її імені «Барви України». Читачі – учні шостих класів Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 1. Познайомились з життєвим шляхом письменниці, читали її вірші, інсценізували уривок сказки Лесі Українки «Лалія». Як вони, мої сестриці? Ціно лежать вниці. Чи згадують про сестру молоденьку? Лею біленьку. Згадують, згадують. Щодня по тобі плачуть. Нехай не плачуть, нехай не ридають. Мені ці квітниці краще, ніж цариці. Красуюсь, пишаюсь і з лишеньком не знаюсь. Ще сонце не сходить, а моя Мар'яночка з хати виходить. Мене поливає та доглядає. То що ж, сестриці, скажи Мар'яночці спасибі, що тебе так добре доглядає. Цей літературно-музичний захід – спроба відтворити гаму душевних переживань, духовних та творчих пошуків поетеси. Організатори зустрічі намагались донести до юних слухачів повагу до культурного та історичного минулого України, виховати у підростаючого покоління патріотизм. Адже Лесині слова справді стали міцною зброєю. Вони не могли пробачати здоровим і сильним людям пасивності і байдужості. Поетеса була впевнена, що слід сподіватись навіть без надії, що слід щось робити заради кращого майбутнього. Я в серці маю те, що не вмирає. Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні. Вільні, гучні, одважні та горді, поєднаються в ясні акорді, вплинуть в глуті небеса, де сіє одвічна краса. Там на їх обізветься луною, пісня та, що не згине за мною. У шлюбному садочку притулилася хатинка, бо маленька дитинка стиха вийшла виглядати, чи не вийшла її мати. І до бої хатинки, мов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило, і хатинку звеселило. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта? Все вони питають. Ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинненька, як зима та згине. І заквітне ваше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна, квіточками вкриє. Учні ознайомились з переглядом літератури «Зорі до віку поміж нас», перелистали сторінки поезій. І вкотре переконались, що життя Лесі Українки – це легендарний подвиг жінки, яка втілює в собі силу, мудрість, талант і щиру душу.